перебувати у відпустці чи знаходитись у відпустці? Перебувати. Дякую, правильно. Учбовий заклад чи навчальний заклад? Ось таким бліц-опитуванням студенти факультету філології та журналістики Херсонського державного університету відзначили День української писемності. Знавці державної мови разом з викладачами сформували ряд питань на елементарні знання граматики. В рамках проведення Дня української писемності та мов ми проводимо бліц-опитування. Перевіряємо не тільки знання студентів, але ставимо їм питання про те, як треба писати правильно те чи інше слово, чи знають вони правила вживання слів, тобто перевіряємо їм і стилістичні знання їхні, перевіряємо їх ерудицію. Студенти різних факультетів університету радо брали участь в опитуванні, а якщо відповідали неправильно, дуже соромились та обіцяли виправитись. Адже впевнені, кожен поважаючий себе громадянин держави повинен знати рідну мову. Щоб зрозуміти общу картину населення, які люди вчаться і взагалі, як вони відносяться до українського язику, як володіють ним. Ми ж живемо в Україні все-таки. Ми повинні його знати, і якщо от провести от такий от бліц-опрос, я думаю, немногі відповідають на питання. Ну, мені кажется, это ну, позор для нас. Я не помню, сколько было конкретно вопросов, но на один я ответила неправильно. Мне стыдно, честно. Ну, буду справляться, буду продолжать учить и усовершенствоваться в нашем родном языке. Майже на всі питання опитування правильно відповіли студентки факультету фізичного виховання і спорту. Хоча такий предмет, як українська мова, у дівчат не викладають, але самоосвіту ніхто не відміняв. Читаємо книжки, просто там пишемо, тож наші лекції йдуть на українському язику. Ми живемо в Україні і це є нашою державною мовою. На знання української мови перевірили і викладачів. Незважаючи на те, що наш регіон російськомовний, всі пари та лекції педагоги викладають виключно українською, тому знають її на високому рівні. Термінологія – це все дуже складно, і ви знаєте, другий раз ищеш відповідь в русском языке, тому що ми настільки вже знаємо, научною роботою займаємося на українському языке. Учитывая события в государстве, я считаю, что это очень важно, и может быть, некоторых это заставит задуматься, принять сознательное решение и глубже изучать, становиться действительно носителями українського язика, а не, получается, русскоговорящими українцями. Результати бліц-опитування показали, що студенти Херсонського державного університету українську мову знають на достатньому рівні. Мене це приємно вразило, тому що дійсно от опитуєш, і от вони відповідають, ну, більшість, відсотків 80 відповідей було правильно. Хоча хочу зазначити, що в основному хлопці, мабуть, правильні відповіді давали більше. Мета нашого заходу була об'єднати всіх навколо рідної мови. Об'єднати в любові до рідної мови, об'єднати в прагненні володіти рідною мовою. Оце основна мета, яку ми перед собою сьогодні ставили. Бо правила вивчити можна, а любити рідну мову, відчувати її, берегти її зобов'язаний кожен з нас. Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал Херсон Плюс.